годинниках 8. Це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сац. Доброго ранку. На сході України бойовики 12 разів відкривали вогонь. Втрат серед українських військових немає, повідомили у штабі ООС. Біля Кримського, Майорського, Пісків ворог атакував із гранатометів та стрілецької зброї. І вже цієї доби бойовики обстріляли околиці Гнутового з кулеметів. Представники нормандської четвірки обговорять введення миротворців на Донбас у другій половині вересня. Тоді відбудеться зустріч політичних директорів МЗС України, Німеччини, Франції та Росії, повідомив Павло Клімкін. Дипломати також обговорять безпекове питання та звільнення українських політв'язнів у Росії. Розглядають різні формати цієї зустрічі. Ймовірно, вона відбудеться під час Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. 482 людини загинули, підірвавшись на мінах на сході України від початку війни. Серед них 21 дитина. У Міноборони України зазначають, бойовики здебільшого використовують боєприпаси російського виробництва, заборонені міжнародними конвенціями. І ще багато територій у зоні бойових дій лишаються нерозмінованими. Зараз там працюють близько 300 фахівців. Територія, яка зараз вважається небезпечною, складає приблизно 7 тисяч квадратних кілометрів. Це тільки та територія, яка підконтрольна уряду України. Можете собі уявити приблизно таку ж цифру, яка та тієї території, яка зараз тимчасово не підконтрольна нашому уряду. Групу інтернет-пропагандистів викрили працівники СБУ на Дніпропетровщині. Ті на замовлення спецслужб Росії створили і контролювали в соцмережах проросійські спільноти. Формували агентурну мережу блогерів, які б розміщували фейкові статті, щоб дискредитувати українську владу. Одним із завдань було втручання в президентські вибори. В СБУ наголосили, що ці групи вдало маскувалися під українських патріотів. Условия роботи були дуже заманчиві. Порядка $400 в місяць. В матеріалах, які мені скидували росіяни, висміювались політики, звісні активісти і волонтери. При цьому фото і відео було високого качества. Великий арсенал зброї виявили співробітники Державної виконавчої служби в Харкові. На знахідку натрапили випадково, коли за рішенням суду прийшли виселяти боржника з квартири. У помешканні побачили саморобну вогнепальну зброю, ручні гранатомети, набої до них і вибухові пакети. Серед іншого знайшли і підробні документи. Були затримані особи, які проживали в цій квартирі. Це не були ті особи, це не були ті люди, які є власником цієї квартири і яких мали виселяти саме наші державні виконавці. Ця зброя знаходилася на столах, там на дивані, тобто вона не була схованою. Скоріше за все, що документів на цю всю зброю немає. Місто Сарни на Рівненщині на 3 дні стало полігоном для проведення антитерористичних навчань. Там ловили диверсантів, які, за легендою, начебто замінували склади та держадміністрацію. Як відпрацювали перший етап, бачили мої колеги. На в'їзді у місто Сарни працюють блокпости. Поліцейські спиняють автівки, перевіряють документи у водіїв та ретельно все оглядають. Водії хоч і нервують, але з розумінням ставляться до озброєних копів. Бачите, що зараз в нас в Україні робиться? Війна і все таке. Я не проти, хай перевіряють. Мало ли що, може хтось і буде перевозити якусь зброю. Я тільки за, що це робили. У місті запровадили посилені заходи з охорони порядку. Спецслужби мають інформацію про диверсантів. За легендою, вони прибули з Російської Федерації. Тут оголошено жовтий рівень терористичної загрози. Їхня задача – вчинити ряд диверсій. Основний об'єкт – це військова частина. У військовій частині диверсанти вже встигли закласти вибухівку. Спецслужби отримують виклик про пожежу на складі пального. На місці працюють вогнеборці та медики. Стався вибух, постраждав один пожежник в результаті вибуху і полум'я, і він має понад 40% опіків шкірних покривів. За сценарієм навчань, після вибуху у військовій частині у Сарнах оголосили червоний рівень терористичної небезпеки. Не встигли спецслужби ліквідувати пожежу, як отримали черговий виклик. Заміновано адмінприміщення адміністрації, знайдено вибухівку у лічильниках на 1-3 поверсі. До замінованої будівлі прибувають медики, рятувальники та вибухотехніки, і навіть Нацгвардія. Евакуювали повністю всіх людей, огородили територію. Було евакуйовано загалом 70 чоловік. 3 дні різні служби та відомства відпрацьовують у Сарнах протидію можливим диверсантам. В перший день одну із груп
це складалося з трьох чоловік, вдалося виявити, задокументувати і відповідно знешкодити. Друга група на даний момент ще умовно працює в місті Сарни. Ще українські спецпризначенці штурмуватимуть приміщення, де за легендою диверсанти утримують заручників. Містян просять з розумінням поставитися до можливих вимог правоохоронців. Анастасія Старовець, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Рівненська область. У старшій школі американського Сан-Франциско сталася стрілянина. Зброю туди приніс один із учнів. Хто відкрив вогонь та з якої причини, не повідомляють. Під час інциденту постраждала одна учениця. Заарештували 4 людей, серед них неповнолітні. А школу та ще 3 навчальні заклади поблизу закрили з метою безпеки. Близько 900 ультраправих знову протестували в німецькому місті Хемніць. До сутичок справа не дійшла, демонстранти виступають проти ліберальної мігрантської політики Ангели Меркель. Приводом стало вбивство місцевого мешканця. У злочині підозрюють 2 чоловіків – вихідців з Іраку та Сирії. Покарати винуватців пообіцяв прем'єр-міністр Саксонії під час зустрічі з жителями Хемніця і закликав утриматися від насилля та ксенофобії. Утім, праві вже на завтра анонсували новий марш, а протести обіцяють в усіх великих містах країни. Італія закликала відкрити інші порти Євросоюзу для приймання мігрантів. У Римі не хочуть миритися з тим, що біженці прибувають лише через Італію. Про це заявила міністр оборони країни Елізабета Трента. За її словами, проблему відкладати не можна, адже у кінці року спливає мандат європейської місії «Софія». Її учасники борються із контрабандою людей та рятують біженців. Більшу частину шукачів притулку доправляли саме в Італію. Розподілити врятованих нелегалів країни ЄС мали до сьогодні, але спільного рішення так і не знайшли. Президент Франції та італійський віце-прем'єр посварилися через мігрантів. Це не перша словесна суперечка Еммануеля Макрона та Матео Сальвіні з цього питання. Через що виникла сварка, розкаже Олена Абрамович. Сварку цього разу розпочав Матео Сальвіні. Італійський віце-прем'єр саме зустрічався з прем'єром Угорщини Віктором Орбаном. Обидва налаштовані критично проти мігрантів. Сальвіні, дискутуючи на тему біженців, став звинувачувати французького президента Еммануеля Макрона в лицемірстві. Мовляв, той проповідує європейську співпрацю, але проігнорував прохання про допомогу з розміщенням біженців від Італії. Він витрачає свій час на читання лекцій іншим урядам, а передусім йому варто було б відкрити власні кордони. Почати можна з кордону у Вентимілі. Наступного дня Еммануель Макрон перебував з офіційним візитом у Копенгагені. На прохання журналістів дав відповідь Сальвіні та Орбану, які ледь не оголосили його своїм спільним ворогом. Зрозуміло, що сьогодні між націоналістами та прогресивними політиками великий спротив. Я не поступлюся націоналістам і тим, хто пропагує ненависть. Якщо вони хочуть бачити мене своїм головним супротивником, вони не помиляються. Такі діалоги через телевізор між лідерами Італії та Франції – уже звична річ. Нещодавно Макрон, наприклад, окреслив відмову Італії приймати біженців як популістську проказу, якою страждають сусіди французів. Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Найбільшу у світі бургерну котлету засмажили у сербському місті Лесковець. 66-кілограмову національну м'ясну страву під назвою «Плескавиця» приготували під час фестивалю барбекю. Кухарі кажуть, найважче було перевернути шмат м'яса діаметром майже 2 метри і не розламати його. Гігантську котлету випікають під час фестивалю щороку. Цього разу вдалося досягнути нового рекорду. Смакуйте цей день із задоволенням. О 9:00 підсумуємо інформаційний ранок.